Заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату Олександр Жолодь каже, щоразу після подібних зустрічей близько 50 людей обирають для себе вакансію в лавах Збройних сил України. Для міста Миколаєва, я думаю, 8 тисяч зарплата – це більш-менш добре. Для контрактника, який тільки прийшов в армію. Ну і знову ж таки, хочу нагадати, зона проведення антитерористичної операції – перша лінія, плюс 10 тисяч. Друга, третя – плюс 4,5 тисячі на місяць. Серед тих, хто шукає роботу, Олексій Луценко. Чоловік був мобілізований, служив на сході України. Сьогодні пригласили мене, щоб мог ознайомитися з воєнськими частинами, які приглашають. Сьогодні запросили мене, щоб міг ознайомитись з військовими частинами, які запрошують на військову службу. Я вважаю, що багато хто повинен підтримати цю ініціативу. Не тільки через хороші зарплати і стабільність, а те, що ще в нас іде агресія з російської сторони. І треба захищати свою країну, треба стримувати цю агресію. Після поранення Олексій отримав статус інваліда війни. Довго чекав закону, поки прийняли для інвалідів, тому що важкувато. Не кожна військова частина може взяти інваліда до себе на службу. Але ось закон прийняли, слава Богу. Буду спілкуватись, може для себе знайду щось своє. Подібні заходи в обласному центрі зайнятості проходять щоквартально, починаючи з 2016 року. Участь беруть всі військові частини Миколаївського гарнізону і не тільки. До нас вже стало доброю традицією приїздять військові частини з Одеси, з Херсонської області. Сьогодні навіть у нас в гостях військові частини, які базуються і працюють в Маріуполі. За 2,5 роки в подібних заходах з військовими частинами участь взяли близько 30 тисяч осіб. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.